Я, наверное, пошел. Сегодня Артем будет все вести. А коли ти просто, як ти кажеш, по центру її відбив і там кричати, радуватись, ну я в деяких воротарів це взагалі ну, не розумію. От сьогодні ти вже знаєш всю движуху нашу київську. От кого би ти хотів себе тренера персонального по воротарям? Ти знаєш, таке складне питання. Ну, типу, дзвонить мені там капітан, відправ форму. Ну, типа, я відправив, але для мене це було якось перший раз, я в скількох командах був, ніколи там не в форму, там, яку я вже там носив і так далі, куртки там, ну, я взяв, відправив. А служба безпеки мені там Мегамарк каже, не пройдеш, ти хуліган, тебе драка з розбоєм і так далі. Ну, якось так. Цей чоловік через пару років, оказується, і ми вже з нею не спілкувалися, нічого, він, оказується, вона випустилась, він її убив. В кар'єрі, де він убив її, це як мені потім слідователі розказали, і сам застрілився. Влад, який все знає, пожалуйста, от організуйте нам каких-то ребят, які з тої сторони можуть в коментарях нам об'яснити позицію от клубу. Друзья, всем привет! Новый гость. Это вратарь команды Десны Артём Барибан. Привет, Дима. Привет. Пообщаемся? Ну, давай попробуем в такой дружеской атмосфере, с бокальчиком, с мяском. Все, что было сегодня культурно у нас, и легко. Да, вот такой антураж, дружеский, говорящий, вкусный и охлаждающий. Разминочка? Ну, давай, попробуем. Пару вопросиков тебе на твои предпочтения в жизни. Только что ты сделал глоток вкусного. Как раз вопрос. Твой любимый алкогольный напиток? Да, я, ты знаешь, такой парень, что я пью все. Но понятно, что у нас футболистов это пиво. А если что-то, какой-то корпоратив, празднование, то, соответственно, чуть что-то покрепче. Там виски, ромчик и так далее. Поэтому думаю, що пиво номер один, пиво. Азартні ігри или екстремальний спорт? Ти що, ну, а в мене, знаєш, якось так виходить, що я граю і в то, і в то, тому що я граю і в покер. О. Да, і в мене і граю, ну, якби пробую екстремальні види спорту. Там я там на вейкборді катаюсь, на воді, на лижах, люблю швидко без палок їздити, вообще, якби без тормозів, да, там на машині люблю швидко їздити. То у мене виходить, знаєш, таких і азартні, і ставки, і покер, і якби все було, і автомати в дитинстві були, то я тут не поділюся, якби 50 на 50. А в покер зараз, якщо граєш на день? Ну, на день, жена буде дивитися, близькі. Да, іноді їжджу в покерний клуб, іноді можу в телефоні поіграти, ну, там якісь турніри, там якісь одностолові турніри теж можу іноді закинути, поіграти. Також ставлю на футбольні матчі, як любий футболіст. Ну, тобто, мені це якби приносить, знаєш, тут діло не в тому, що там покер приносить якусь там, що я от я должен виграти. Я от люблю чувствувати, знаєш, суперника. От ми сидимо там, 9 чоловік за столом, там фішки і так далі. От я чувствую цей адреналін, понімаєш? Мені от цікаво поведінчі качества, да, там людини, як вона себе веде, як ти знаєш, понімаєш, що в тебе якби карта вроді би така на 95% чемпіонська, да, але якби остання карта все порти, і ти розумієш, ти проігруєш. А колись вона тобі допомагає наоборот, закриває там якусь комбінацію, де ти виграєш, а до цього приїдеш. Тому це така гра, яка дає більше емоцій, да? Там емоції, адреналіна. Ти розумієш, що в тебе фішки, деньги, і от, ну, от так. Востола. Смотриш, любиш ли ти фільми? Да, я з дружиною завжди. Тобто у нас Netflix, ми передивились дуже багато, от буквально от війна почалася, от якраз з Ірпеня, коли вийшли, коли ми повернулись додому від батьків, он тоді вона давай на Netflix, ми почали там «Бумажний дом» оце дивитися, далі там другий серіал. Ну, тобто дуже багато цікавих моментів на Netflix зараз є. І дружина навіть создала там три ярлика, там Артем, Олександра і для малої, тобто дитячі, там наші, які вона там серіали дивиться, і отак. То я фільми частенько дивився. Останній, який понравився?
забув, як він називається, по-моєму, золото. І золото і ще щось, я не пам'ятаю, яке слово, чи смерть, смерть і золото. Це німецький фільм, ну, де німецька армія зайшла в якийсь німецький город і хотіла забрати, ну, вже знали, що там жили євреї, і вони хотіли забрати це золото собі. Тобто вони зайшли свою батальйоном, групою, я не знаю як. І був один герой, якого вони хотіли повісити, і його спасла одна... одна сельчанка якась там, яка живе в полі, зняла його з дерева, і вони разом, якби, ну там сценарій такий, це золото розіграли, там, ну тось, такий доволі цікавий фільм, ну в кінці це більше була як сцена, ну, але сподобалось. Я читав о ньому, хотів посмотрети. Музика? Музика, ти знаєш, до війни якось я слухав все, від репа, тобто я така людина, яку можу слухати взагалі все. Ну от неважно. От ми можемо десь відпочивати там на весіллі, та я під будь-який фрейлик буду танцювати. Будемо зараз десь в клубі, я буду під клубом танцювати. Будемо десь Віала Чемпіонс, буду з кубком танцювати Віала Чемпіонс. Тобто немає такого. Люблю, можу в машині там вечором десь вертати з тренувки, там репчик якийсь включити, да, там. А зараз більш така... українська музика, да, там, стараюсь переходити, важко, важко, але, ти знаєш, стараюсь. Стараюсь, але важко. Ти любиш путешествувати? Отдихати? Да. Ну як, зараз війна, на жаль, але ж до війни побував таких, були і екзотичні країни, і доволі за своє життя побував, так. Саме-саме-саме? Ну, звичайно, Мальдіви. Мальдіви – це... такі дві неділі ми з дружиною, ми там якраз і розписалися неформально, ну як по їхніми там обичаями і так далі, тому, ну якби було цікаво. Про Мальдіви можна говорити довго, це такий остров, ми туди дуже довго летіли, у нас хоча б прямий рейс з Києва, ну з Бориспіля на Балі, ой на Балі, Малі, це їхній центральний остров, де аеропорт знаходиться, і всі від нього роз'їжджаються там, хто кораблями, хто маленькими вертольотиками і так далі. Тому дуже цікаво. Мальдіви і з акулами поплав, у мене відео є дуже круте. Взагалі, от така акула велика, і ти біля неї пливеш. Це просто в океані, тому що я любив завжди з маскою, просто трубка маски, і плавати. І вона там на тебе, якщо вийде, вставимо, ми можемо показати. Це мене, наверное, цікаво зрителям. Да, такий адреналін. Ну, місцеві казали, ховай пальці, щоб, бо вони, ну, коли ти пливеш, щоб не було видно, що, ну, якби, що, якби лишні рухи. Ну, побував трошки. А не далі гарантії, що на нічого? Ні, а вони більше, ці акули йдуть як ріфові, які це вони не, якби, такі акули, які, вони можуть біля тебе плавати, тобто вони не більш такі, якби, не хищні, да. Якщо хищні, то вони десь більш туди, в океан. А ці більш, які біля островів, біля людей, вони, як, знаєш, як ті собачки, якісь як приучені. Ну, але було, ну, чесно, дуже страшно. Коли біля доміку, бо в нас був домік, як на Мальдівах, на воді, то там отакі плавали. Але ти розумієш, що вода зверху їх розширяє ще більше. А коли ти її бачиш, що там така от прірва вниз уходить чорна, не видно дна, і вона отак біля тебе пливе, ну там метрів 10 від тебе, це такі. Ну, дуже багато є що розказати. Домашні, но пальчики прячу. Да. Твої сильні качества, як вратаря? Та які сильні качества? У мене, я взагалі себе не вважаю вратарем, і це так доля сложилася, владаря батьку, і якби сильних качеств. Та нема в мене сильних качеств. Я, ну, чесно скажу, що немає. Немає, як... Навіть нема себе чим похвалити, бо я рахую, що якби
сильні качества, якби в мене були якісь такі сильні качества, то... Ну, я такий, сильне качество, напевно, що я завжди якби відношусь до футболу, якби не то, що як до роботи, а як до своєї сім'ї. Да? Я завжди знаю, що тренування завжди є, ігри завжди є і так далі. Ну, тобто якась стабільність до цього виду спорту. От я би так сказав. Тобто я не знаходжу причини собі нікудись не поїхати. Там, і так далі. І мен, ну, я міг за 15 хвилин взагалі там, я запізнюсь на, там, на 10-20 хвилин, але я по-любому приїду на тренування там, чи на гру, чи так далі. Перший тайм. Розкажи нам всім, как, во-первых, где ты родился, где ты вырос, как началась вообще вся твоя футбольная карьера, ну и вообще о себе нам расскажи. Вырос я в местечку Вінницької області, це містечко на кордоні з Молдавією, це місто Ямпіль. Навчався там якби до 11 класу, починав я взагалі не футболом. Хоча в мене батько теж воротар і теж грав на достатньо високому рівні на той час. Якби він мене водив на свої ігри, якби, да, а при цьому я займався вільною боротьбою. Тобто в 6 класі у нас відкрилася якби в містечку вільна боротьба, і я пішов в вільну боротьбу. Тобто роки 3-4 я займався, ну десь 3. 3 я займався вільною боротьбою. Потім потихеньку у нас запустилась якби футбольна школа, якби, і я почав суміщати футбол і вільну боротьбу. Тобто я приходив додому, там, в 8-9 клас, я приходив додому, там, хай буде там футбол, боротьба була з 4 до 6, а з 6 до 8 був футбол. Ну, якщо брати літній час і так далі. Ще ж треба було якісь уроки робити. Там, туди-сюди. І я там заходив в свою кімнату, там, поки там батьки щось робили, там, брат теж. Я швидко там чуть-чуть поспати, тому що сил вже не було. Мама підходить, буде, синок, вставай щось робити, якісь уроки писати. А я, мам, ні, вже завтра. Ну, тось. І після цього, якби, батько каже, ти определись, що ти хочеш. Тому що він взагалі розумів, що якби фізично дитина не може віддаватися двом видам спорту. І це два різних види спорту. Там треба боротися, а там треба бути на воротах. І приходилось. І я все-таки вирішив, що піду в футбол. Тому що папа, для папи буде це, знаєш, якби така, знаєш, велика честь, да, що син пішов і так далі. І я вибрав якби футбол і потихеньку з 9 класу тихенько починав тренуватися, займатися повноцінно вже футболом. Ну і вже тоді школа, якби дитячо-юнацький футбол, теж багато цих турнірів, шкіряні м'ячі і так далі. Тобто було дуже цікаво, що на той час нам як дітям давали два види спорту. Тобто весна, осінь і літо ми грали великий футбол. Зима, чітко діти повинні були грати в футзал. Ну, тобто наша, ну, тоді був такий час. Не було чітко, що ти або граєш великий футбол, або граєш в футзал, або пляжний і так далі. Тобто було дуже цікаво, що ми вже знали, що ми літом будемо їздити на якісь турніри сугубо по футзалу. Ну, от так. І після 11 класу я поступаю з Ямполя поступаю в Київ, в інститут Київського національного університету технології та дизайну. Попадаю одразу вже в футбольну команду. Інститут. Інститут, так. Да. А на той час в інституті, в нашому інституті була одна з сильних команд по великому полю. Ну, по студентам іменно. Студентська сильна команда. Вони призори, ми були по третє місце, якраз на першому курсі я лише прийшов, команда зайняла третє місце по Україні. Я тоді взагалі там, я думаю, який воротар, ми там чудак Саболоні, там 2 метри, Назар, там такі люди грали, там і так далі. Я думаю, та який мені ж там шанс взагалі. Ну, мені було, я завжди розумів, що думаю, ага, вони вже 4-5 курс, я перший рік потерплю, повчуся і так далі. Ну, от,
перші 2-3 роки грав в великий футбол. При цьому після 11 класу я вже грав на велике поле в Вінницю, на Вінницьку область. Тож, ну, якби в лідерських командах. І на той час і кубки вигравав в області по великому футболу. І це в мене кожна, якби в той час, перший, п'ятий курс, це завжди було отак, студентські ігри, десь виїзд по студентам на чемпіонату України вівторок. Поки приїдеш до Івано-Франковська, Тернополя і так далі, або Львова, куди нас, ну, завжди наш інститут кидали на Западну грати по великому полю. Поки вернешся, Віти, це вже четвер. Четверг у тебе ще, як завжди, команда грала серед, ну, по студентам в Києві. Між інститутами треба було грати на ігри. І в суботу треба було їхати на Вінницю, на велике поле, і грати за свою команду, за яку я грав на область. Того, що там, якби, моя команда. І це в мене отак. Я практично там на стаціонарі не вчився. Це добре, що, знаєш, був при якби, ну, якщо брати з першого по третій курс, я ще був, щоб ти розумів, на стипендії. Тобто я там деякі предмети підтягував, ну, сам, якби, здавав, вчив і так далі. Понятно, що деякі там рішали, так, як футболіст, тренер і так далі. Але взагалі там пару, ну, там, із 5 предметів на стипендію, 3 я закривав сам, своїми силами, четверочку, стабільно і так далі. Ну, після третього курсу, ну, це вже дуже важко стало. Знаєш, вже взрослію, там тільки ці дискотеки починають відкриватися, знаєш, і трошки цього, а вже футбол, оце все, і якось ось так. Студентські годи дуже було багато, і починає до 20, ну, десь років, щоб ти розумів, кожну суботу я їздив на гру у Вінницю. Завжди Вінницька, Вінницька область, тому що я був, якби, прив'язаний до команди. Я вже знав розписання всіх поїздів, щоб ти розумів. Всіх поїздів. Я вже знав, що мене вже проводниця звали. Там пацани мене дещо травили, каже, мальчик поїздов. Реально, ну, то я приїжджав там в обід, відіграв ігру, там з ними посиділи, пиво пили, вони мене на вокзал Вінницю підвезли, я сів далі там в 9, 10, в 11, якщо ще в Вінниці сиділи. І я приїжджав додому завжди там в 12-2 і завжди знав, що це, типу, нормально. Ну, чого була мотивація їздити? Того, що, а, любив спорт, а, б, тоді ще нормально, якби, платили на той час гроші. У нас були нормальні спонсора, які нормально мені платили, якби, в студентські роки, да, і це для мене було те, що було дуже цікаво. Ну, тобто була мотивація їздити, бо я завжди знав, що я приїду з області, у мене вже є на кармані, вже субота, там саксон, там форсаж на той час саме ділити. Я завжди знав, що в мене є, завжди міг собі це. Ну, плюс там батьки ще допомагали, там стипендії і так далі, футбол, ну, то так було. І після цього, якби, знову так же продовжилось. Після 23-х, якби, у Вінниці вже знову почалось, що осінь, весну граємо велике поле, а на зиму заходимо на футзал. Це перша команда по футзалу, у нас був енергетик вінницький. Якби, ми зібрались перший рік, в 16-му році, ми зразу дійшли, в Афлу до полуфіналу. Ми проіграли, я не пам'ятаю кому. Ну, тобто ми вийшли на такий уровень, де прилічно вже було. Тобто хлопці з великого поля просто перейшли. Тобто там не було ніяких комбінацій, нічого, там кинули м'яча і ми собі просто грали. Тобто це була от така гра. І от енергетиком ми досягли таких весомих висот. Ми виграли на слідуючий рік Афлу теж. Ну, тобто, просто зимою хлопці за 3 місяці, за 4 виграли Афлу, якби, з великого поля. Там завжди команди там розігрували, Запорожжя, якісь комбінації. А у нас пацани в подкатах стеляться, все забирають. Ну, при тому ми стали чемпіонами. Що ще сказати? Після енергетика вінницького, якби, у нас був такий костяк, зібрався такий костяк, оце, якби, команда Яско зараз, це там половина людей, які завжди починають, ну, які завжди тримаються однією, якби, гуртою. Тобто вони завжди, ми ходили одною і ту ж саме команду. Тобто проєкт «Енергетика» закрився, ми пішли в проєкт «Володимир». «Володимир Тиврів» була така команда по футзалу, вона і в першій лізі грала, але на той час ми виграли другу лігу. Володимиром теж виграли, дійшли
Тоже в кубку участвували, теж немало там шлях якісь пройшли. Ну, тобто було цікаво. Саме основне було, що ми другою лігою виграли другу лігу України на той час. Це достатньо такий був високий рівень для хлопців, які не займаються футзалом взагалі. Які так же, я тобі говорю, що три місяці, два зиму якби пересиділи сугубо футзалом. Ну, ось так. Після Володимира, коли ми виграли другу лігу, був перерив, і якби амбіції були на першу. Костяк, ну, там якісь були свої перетрубації, і половина команди, якби, не пішло в першу лігу, там тільки пару чоловік пішло, всі інші перейшли в Яско. Тобто знову гуртом, колективом всі перейшли в Яско, і якби проєкт Володимира ще посуществував там теж ще рік, півтора, десь два, по-моєму, сезону, і все. Тобто і знову всі кращі футзалісти Вінниці були в Яско. А чому закінчився проєкт «Дінь»? Да. Все, хоча у Діми, ну, якби, достатньо багато, ну, якби, є гроші, і, якби, я не знаю, чому так закінчилось, може там якісь, тому що на той час, коли були місцеві, розумієш, були одні зарплати і премії і так далі, коли граєш місцевими хлопцями, коли ти, на той час вони брали Зайця, з Одеси хлопців, то там зовсім інші треба було гроші платити. Ну, от цей рік першу лігу вони грали вже іншими хлопцями, а не ті, які виграли другу лігу. Як виходить, що ти уходиш і переходиш в Яско? Як все це відбувається? Ну, дивись, завжди весь чемпіонат міста виігрував енергетик. Ну, тобто не було рівних команд енергетику. Там, не було рівних в чемпіонаті міста далі Володимиру. То, що ці всі люди грали просто під другим брендом, да? Під другою названням і так далі. А коли ми грали Володимиром, Яско завжди був, ну, вони на той час другими людьми давали конкуренцію, але вони не вигравали, вони завжди були другі. Яско на той час. І коли закінчився проєкт Володимир, президент Яско там місцевими хлопцями каже, я там забираю всіх, ну там, скількох там чоловік, оцю гурту людей забираю до себе в команду. І об'єднилось, виходить, Яско, яке завжди давало конкуренцію енергетику Володимиру, об'єднилося. І виходить, сугубо вже Яско на протяжені всіх років чемпіонства завжди виграє, ну, якби, виграє чемпіонат міста. Яском нас дуже багато було, ну, тобто в плані дуже цікавості, що президент амбіційний, да, там самі хлопці, якби всі друг друга вже знають, і там вже такі, ну, тобто деякі хлопці між собою, знаєш, вже кумов'я і так далі. Це дуже в футболі, воно нам дуже допомагає взаємодійстві, коли хлопці там гуляють разом, да, там відпочивають, дружать сім'ями, там, на кальяни ходять і так далі, на тренуваннях разом. Це взагалі дуже сполучає. Я дуже побачив, що колектив на той час був, коли я був, зараз я не можу сказати, коли я був, було дуже цікаво і було, що всі сугубо дружили між собою, підтримували друг друга і так далі. І на зараз, якби, я вже, і цей весь час, ти пристав, цей весь час, я з Києва в Вінницю. Так, да, це там не якийсь би не длінний, якби такий маршрут, але кожен раз 3 години треба в поїзді туди і назад провести. Да? Там, весь час, коли я був сам, то мені було цікаво. Да? Там, на той час нормально теж давали і відносились в плані мене в Яско нормально, що і там гостиницю мог президент команди сказати, що залишайся, якщо треба там премії, дорогу, все вертали. Тобто просто оце я от їздив, оце починає з 19 років по, ну хай, ну давай так, 9 років стабільно, Дім. Ну кожну суботу, неділю, оце поїзда, поїзда, маршрутки, машини, поїзда, маршрутки, машини. І тут вже я вже якби у відносинах на той час вже зі своєю дівчиною, да, і вона каже, ну типа, тобі ж не надоїло, типа, що ти тут по місцю і ти не можеш знайти собі команди, ну типа, на той час. Я говорю, та я якось, ну, типа, не віддавався, типа, ну, ціллю взагалі, типа. Вона каже, для чого ти взагалі їздиш? Ну, типа, ти ж нормальний, типа, ну, по уровню, ти там
Можеш десь, ну, типу, в нормальній команді грати, ну, по місцю. Да, може, каже, не буде платити, але зато, ну, то що вже робота появилась, знаєш, і оці вже більш такі, знаєш, повзрослів. Угу, вже, розумієш, угу. Вже вона якби пішла така відповідальність, знаєш, що треба вже там і біля дівчини бути, і десь там вже працювати і так далі. І тоді я вже на нормальній должності був, якби в компанії. Я був начальником відділу по підбору персоналу в великій компанії, і якби вже було і підлеглі, знаєш, і футбол, і тренування, і воно якось, знаєш, вже, і вже, і воно якось той час, і якось такий момент, якось, я взагалі не пам'ятаю, як вийшло, що, ми виграли Аграмат Кап, я став кращим воротарем там, і після того мені там капітан дзвонить, типа, а ти де пропав? Ну, типа, літо вже закінчили сезон, ти де пропав? Я кажу, та я нігде не пропав, типа, я по місцю, типа, ви там просто в Вінниці, ну, там, між собою спілкуєтесь більше, там, то ви, може, там, а я, типа, віддалено, то, типа, що, я на місці тренуюсь, там, підтренуюсь з хлопцями і так далі. А як я тренувався? По факту, сам, а б, отак, на площадці з якимись командами, там, знаєш, пішов, там, побігав і так далі. Тому що я був підв'язаний під команду, да, там, тренування було, ну, такі, там, міг до когось під'їхати, потренуватися і так далі. Ну, не з якихось там топових, як не беремо київських, а десь по місцеві, знаєш, там комфортабельні ми там збирались, там такі рубки були, що не перестати. Там команд по 7 було і там було дуже цікаво. Ну, таке тренування було, знаєш. Я завжди знав, що в суботу треба їхати на гру, там, на Вінницю, Заяску і так далі. І після цього, ну, типу, дзвонив мені там капітан, відправив форму. Ну, типа, я відправив, ну, для мене це було якось перший раз, ну, типа, ну, якось, типа, я в скількох командах був, ніколи там не в форму, там, яку я вже там носив і так далі, куртки там, ну, я взяв, відправив, то для мене, ну, там, немає ніякої, там, ну, просто мені сказали, типа, і, там, позвони комусь, там, то, президенту позвони, де ти пропав, він переживає, ти кажеш, я ніде не пропав, літо, всі, ну, всі тут, ми виграли турнір, Аграмат, Кап, от в Києві, там, 2 неділі назад, типу, що я нічого не знаю, які там плани у Вінниці. Ну, якось так воно перейшло і все. І так закінчилась моя, якби, 3-годова кар'єра з Яско. Багато емоцій в команді. Ми до 1/4 Кубка України дійшли. Ми виграли Афлу теж з Яско в Луцьку. Ну, якби дуже було багато цікаво. Був взагалі такий прикол, коротше, я їду на гру, де трейдинг команда була, екстраліга. Перший, 1/4, перша гра в Вінниці. Я, як завжди, грав 12, поїзд без 29, я все знаю. В 11 приїде, а там в Вінниці нокаут близько, ну там буквально 500 метрів, там як до метро. От, ну. Типа, я завжди знаю. Ну, я собі раз кимарнув. В поїзді там все розстелив, кимарнув. Тупо бачу, ми стоїмо. Просипаюсь, стоїмо, я до проводниці кажу, а що, ми запізнюємося? Вона каже, да, ми вже тут час 20 стоїмо. Ми реально стоїмо десь, я не пам'ятаю, десь за боєркою, там взагалі, ну, біля ЖД, там, ну, не доїжджає до платформи, там скільки. Я кажу, в смислі? Ну, да, там десь щось поламалось, поїзд зійшовся з рейс, каже. Я кажу, то в мене гра, мені їхати треба. Блін, а вона каже, ні, каже, ти не переживай, я там по рації узнала, каже, ще 3 години будемо стояти, 4. Я кажу, що за станція? Вона каже, боєрка. Я кажу, ну, вже нема смисла їхати, я беру там в групу, починаю писати, типу, пацани, сорі, на гру не їду, ну, у нас був і воротарь, ми якби однаково грали, старалися і так далі. І пацани, і все, я написав, телефон поставив. Виліз з залізниці, десь пішов на маршрутку, їду в Київ, а мені пише, пацани, і потім, все, я приїхав додому, а мені потім пацани пишуть, ні, навіть я не доїхав, я вже доїжджаю до Києва, а мені пацани пишуть, так судді, ну, чи адміністратор, там Рома пише, я не пам'ятаю, хтось пише, так судді в цьому потязі їдуть. Типа вони теж і гру затримують, типу, перенесли там на годину вперед судді в цьому поїзді. Я кажу, блін, я вже вийшов з того поїзда, кажу, який Кубок України? Кажу, що я вже зробив? Я вже до Вінниці ніяк не доїду до цього часу. Ну ладно. Отака історія була перша кубка. Да, тоді пацани взагалі, дивись, онлайн чітко грали з детрейдингом.
в той час програти, вигравати 4-2 і програти 5-4 перший матч, ну, це було якби молодці. Далі ми вже поїхали вже на виїзд туди, в Покровськ, по-моєму, я не пам'ятаю, Дніпропетровськ, ну, де вони приймали. То ми іграли там і програли щось там вже 6-2, ну, екстраліга, куди там. Вже на той час. Ми вже розуміли, що там буде важко, якщо Вінниці не зазіє. Ну, такі історії дуже багато. І... Друзья, хочу вас пригласить к себе в Инстаграм. Подписывайтесь. Там вы будете первыми узнавать, кто будет мой следующий гость. А также сможете принимать участие в розыгрыше призов от Сысоевщины и ее гостей. Для этого вам нужно будет просто угадывать результаты каких-то ближайших футбольных матчей. До встречи! Колектив є колектив, і після цього, якби, дружина, відносини, вже давай разом поживемо, вже пішла любов, лямур. Я вже думаю, ну, якщо зв'язку така ситуація, то, напевно, це якийсь знак мені, що потрібно вже щось по місцю робити. І було дуже цікаво, що останній сезон в'язку літом, Одеса Open Cup було, ми якраз... Дуже цікаво, в вищу лігу, саму вищу, попали Володимир, оце Тиврівський, і Яско. Тобто, ну, за Володимир були там всі київські футзалісти, там одеські і так далі, а за Яско всі наші місцеві і так далі. Ну, ми тоді програли щось там, не пам'ятаю, ну, програли ми там 5-2 чи таке. І на той час ми грали з Дісною. У мене є ця фотка, як я познайомився взагалі з Десною і так далі. Тобто ми там в них виграли щось, вигравали щось 3-0, там, і там тоді на той час, що там за півтори минути Десна забила гол, наш президент Вова Кучеренко, ну то я ж не знав тоді. І він там радується, показує, там навіть фотка крута є, і ми там з ним травлю його іноді. Як президент каже, от наше знайомство прийшло. І він мені показує, а я йому показую, що ти радуєшся, кажу, подивись на счет, ви там, ну, типа, що ви можете создати, які ігри. Ой, ви там 5 моментів создали за всю ігру, 3-0 вас везем, типа, і так далі. А він мені забив гол і там радується, прям при... а я ж погано сів, знаєш, не відбив там щось там. І він радиться на мене, я кажу, що ти кричиш, типу, показуємо. Ну, от така в мене знайомство на той час, як оказалось, що я в Дісні. І якби я знайомлюсь там з футбольним чоловіком Вася Поштарем, Поштар Вася. І я йому пишу, Вася, кажу, є якась команда, типу, щоб хоча б тренуватися. Я не кажу там оці ну, високі команди і так далі, тому що я якби. Знаєш, всіх знаю, але нікого не знаю. Ну да, там якось би, ну, я не можу підійти сказати, хоча я такий. І на той час я пішов, знайшов команду в пляжний футбол, грав в пляжний футбол і в альтернативі на той час був, в пляж грав, ми виграли тоді на той час першу лігу. І думаю, ну треба ж, треба грати в футзал, якби, і так далі. І пишу Васі, кажу, що ну що там взагалі, є якісь, да, приходь, у нас там Лавріс є, типу, ми тебе заявимо. Ну, типу, ми знаємо, що ти, типу, нормальний вратар і так далі, давай ми тебе заявимо зразу. Ну, я кажу, давай. І я почав в Лавріс якраз в Ікс-парку почали грати, а там тренер Віталій Нестерук. І я ж бачу, а я ж, ну, якби знав його, він якби футзальна лічність. Так. І він каже, Віталік до мене, а ти не хочеш попробувати, типу, в Дісні? Я кажу, та чого не хочу? Хочу, бо якраз там був же Ворона в Дісні, щось там в них не пішло. І він каже, да, якраз Ворону пішов з команди, типу, вони зараз шукають воротаря, типу, і так далі. Хочеш, приходь там на тренувку, я там з Васильовичем Листопадом, типу, ну, запитаю його, і там, типу, надо чи надо. Ну, мені потім дзвонить, там, я Лавріс там дві ігри зіграв, і Віталій каже, давай, приходь за Дісну, там тоді-то, тоді-то. І я такий, ну давай. Приходжу там, добрий день, Артем, там Віталік до Васильовича. Да-да, приходь, все нормально. І на той час, і так і я залишився в Дісні, і вже якийсь сезон. Другий рік вже я в Дісні. І зараз, якби, моя команда, за якою я з душою, з вірністю і так далі, стараюсь допомагати. Де допомагаю, де не допомагаю, але це футбольний вже момент. І тому така зараз в мене, да, футзальна, кратка, да, футзальна кар'єра. Тайм-аут.
7 вопросов тебе на самые-самые разные темы. Черта характера у тебя, которая тебе нравится и не нравится. Ты знаешь, я дуже такий, всегда за правду. Вот, блин, ну ты знаешь, мне вот с детства навчили, вот, ты знаешь, если я знаю, что я прав, мне тут скрути мене бей-палками кров, я буду всегда говорити це своє, то що це, потому що я знаю, що це всегда правда. От в деяких моментах в житті мені це дуже, в плані кар'єри не футбольної, а в плані робочої. От коли багато я в компанії працював і так далі, я завжди був дуже відвертий, завжди за правду, і не завжди мені це вдавалося втриматись на тих руководящих должностях, да, із-за того, що я був такий, якби не завжди знав, де треба промовчати. Це тільки ну, якби воно з возрастом і з часом приходить. Тому і така черта характеру, вона якби і погана, і хороша. Борець за справедливість. Да, ну да, якби я завжди буду знати за правду. От, завжди, якщо я знаю, що це правда, якщо я, понятне діло, що я сумніваюся в цьому, ну я не буду так собі рвати рубашку, як коли я буду знати, що це правда. Це хороше. Це якби і хороше, і плохе. Це два в одному. Хороше? Це якби хороше, чи плохе? Давай буде хороше. Я вважаю, це хороше. Хороше, але тяжеле. Плохе, я дуже вспильчив. Ну, дуже вспильчив в плані. Тому я вратарь. Ну, типа, воно по-другому не може бути, розумієш? Якби я був якийсь, типа, дуже спокійним, ну, спокійним, то, мабуть, ні, ну, завжди треба. В грі я стараюсь бути, ну, якби, спокійнішим, а не завжди це виходить. Я дуже емоціональний в цьому плані. Тому я з цим дуже, це моя проблема завжди була, але я дуже вспильчив. І битися, і кричати, і спорити, і говорити, і так далі. Це от моя фішка. Оце я вважаю, що це якби мінус. Ким би ти ніколи би в житті не працював? Ой, ти знаєш, якби тут-тут-ху, зараз дружину і по бізнесу, і по тому все добре. Дім, ну от чесно, я скромний і простий пацан, ну не знаю. Я, знаєш, для того, щоб робити, треба підрозумувати якусь ціль цієї роботи, да? Просто там, не знаю, щось робити, ну для чого я буду це робити, якщо це просто, ну, понятне діло. Якщо це підрозумує якусь ціль і ефект, то, напевно, і мені все одно, де що робити. Понятно, що там людину завалити і так далі, ну, якби, понятно, що якщо вона буде приносити шкоду моїй сім'ї, да, і так далі, то мені кажеться, я вже і на такі шаї піду, якщо це так буде. Ну, я взагалі думаю, що я все вмію робити і в житті, і я попробував, наприклад, в плані роботи все. І в школі, і там дядько їде на роботу на той час, кудись там на вахту, там, в Одесу, наприклад, у мене строїтель був там, де, там прораб. І він завжди мені каже, давай так, до обіду на стройці, після обіду йдеш на море. І я завжди знав, що треба там і пісок носити і так далі, ну, типа, я завжди знав, що після обіду він мене відведе на море. Оце в мене була ціль. І він ще потім мені давав 10 гривень на той час, і я думаю, ого, все на квас є. Тому я можу робити все, і тим більше я зараз, ми з дружиною строїмо будинок, будуємо. І після війни, коли ми вернулись в Ірпінь і побачили, що там орки нам наробили, то я свій час вже навчився і фундамент заливати сам, тому що ми на той час, якби, не було, ну, коли ми купували будинок, зовсім інші були достатки, доходи і так далі. А коли війна случилось, да, і якби получилось все інше. І навчилось фундамент змію заливати на забор, копати, сапати. Ну, тось, да, там криво, да, там нерівно. Але своїми руками, і якби, як дружина каже, що ти на ділянку 8 соток забора зекономив там нам около 300 тисяч. Тому що я якби я і там ще помощник, там, який я брав на роботу рознорабочого, да, там, коли там батько приїжджав, допомагав, то якби зекономив там прилічно гроші, около там, ну, достатньо грошей, якби, да. Да, воно може не так, як професіонали зробили, але все одно. Тому в плані роботи мені все одно. Какой-нибудь безумний поступок, який ти в житті діяв? Блядь, я їх не прочитати. Я тобі скажу, що їх дуже багато. Ну, типу, про них навіть, я навіть, знаєш, їх настільки багато, що їх навіть невозможно розказати. Тому що зараз я зразу потеряв все безумне. Ну, який безумний?
Що він може бути безумний? Забрали в поліцію? Это следующий вопрос. Це следующий? Ну, тоді, ну, ну як безумний? Втік з місця ДТП? Ну, що-то необдуманное ти діло таке. Та необдуманное, ну як... Давай так, давай мені буде проще відповісти, давай в який період. От там школьний, там юнацький, там... Після 20 лет. Після 20 лет. А, був необдуманий поступок. Пам'ятаю, що в клубі в Саксоні я танцюю, там до дівчинки це і туди-сюди. І ми якби обоюдно, знає, танцюємо, там все там. Ну, це ще на п'ятому курсі там, чи на якому, якби... Ні, навіть не це не буду розказувати. П'ятий курс, бо їх просто дуже багато. П'ятий курс, диплом захистив, все туди-сюди, і в гуртожитку. Якби я там, п'ятий етаж, староста крила, всі діла, там, п'ять років всіх знаю, всі свої, там, ну, так би, в лідерських позиціях в гуртожитку, знаєш, типу. Спортсмен, типу, там десь є в інституті, там якийсь там тренер десь може зв'язки підтримати. І тут п'ятий курс, і, коротше, я захистив диплом, все тут, ну, якби, здав диплом, все, ну, ще пластик не дав. І, коротше, я ще стою на етажі, і тут прохожу, і підходить до мене якийсь парень, каже, слухай, а він підвипивши такий, знаєш, і каже, слухай, що ти тут стоїш? Сигарету дай мені. Я до нього, ти нічого, кажу, не путав. І я, ні, сигарету. І я йому зразу щось без роздумів раз і дав, знаєш. Там ніс зламав і так далі. Сразу. Я от не, це на той час не обдуманий поступок. Ніс зламав, вийшла комендантша нічна, знаєш, там друг його прийшов. Ну, коротше, на все якийсь такий непонятний заміс. Ну, то таке. Лягаю я спати. Приходить комендантша вже дневна. Тебе в поліцію визивають, іде пише заяву, він написав заяву, в нього такий ніс, він поїхав в цей, це вже дійшло в деканат, тебе вже визивають, бля, яка, я думаю, що робити? Тренер дзвонить, каже, Артем, що це ти там наробив? А я трусив, він каже, а вона мене почала така, так в деканаті, тобі не видадуть диплом, то що ти все здавав, на тебе там справу завели, в нього заробити, ти побив другого курсника, ти вже на п'ятому, тобі через неділю виїжджати з гуртожитка. Оце необдуманий поступок, що я, знаєш, от із-за своєї вспильчості зразу йому дав бороду. Mm-hmm. І типа не обдумав, що да, він там, ну, да, знає, я там спортсмен, ну, типа, чого ти підходиш? Ну ти ж бачиш, пацан стоїть, просто не курить, нічого, чого ти до нього так приходиш, дай сигарету. Ну, якось мені треба було це більш лояльно, да, там не в бороду, а просто відтолкнути. Ну, якось случилось. Я вважаю, що це не поступок, того, що мені на самом деле тоді тренер йшов, там допомагав, деканат. Він каже, що серйозно. Його батьки підняли там великий кіпиш, типу, якого такого п'ятикурсника біжає другого курсу, що він йому там сказав і так далі. Ну, тобто це тянулось там, тянулось, і все-таки я підійшов до нього, кажу, дивись, він же, ну, ми з ним поговорили самі, кажу, я вибачився, ми там кваса запили, я там туди-сюди пішли, забрали, пішли на Кіквідзецьке, ну, там, поліцейську, прийшли забрати заяву. Як ти думаєш, поліцейський, да, ми нічого не маємо. І потім через півроку там я десь устраюсь на роботу, а мені кажуть по базам, каже, а ти хуліган, ти не проходиш, на тебе в базі до сих пор висить. А це мені поліцейський каже, та ми не будемо ніяку базу вносити тебе як хуліганів. Ви ж договорилися між собою, претензій не маєте. І на той час я настільки злий на того поліцейського, ну реально, я тоді йшов, пам'ятаю, в мегамаркет студентські годи, ну, якусь там мерчендайзер, ну, якусь, ну, таку, на той час студентські годи, типу, щоб в Києві содержати, знімати квартиру, нормально була друга. А Служба безпеки мені там мегамаркет каже, не пройдеш, ти хуліган, тебе драка з розбоєм і так далі. Ну, якось так, отакий неостуднений поступок. Тоді стесняюсь спросити, самий кримінальний случай в житті? Кримінальний? Ну, який-небудь от-от. Я проходив, як, і теж це студентські роки, я проходив, як, оказується, на той час, я фліртував з дівчинкою, я був третій чи який курс, а вона була вже п'ятий. А оказується, в неї там вдома десь був в Черкасах хлопець і так далі, чоловік навіть. А я про це навіть не знав. А ми просто там в общежитті дружили, проводили час і так далі.
І на той час, якби цей чоловік через пару років, оказується, і ми вже з нею не спілкувалися, нічого, він її, оказується, вона випустилась, він її убив в кар'єрі, де він убив її, це як мені потім слідователь розказав, і сам застрілився. А мене, оказується, вели. Мене вели, як, бо всі думали на неї, на мене, що я якби з нею, бо там слідователі тихенько приходили, питали, з ким ця дівчинка там дружила, общалася більше всього, проводила час, там фліртувала і так далі. І всі казали на мене, що от вона з Артемом і так далі. Хоча на той час ми вже з нею якби не спілкувалися взагалі. Вона вже якраз випускалася, і то таке було, знаєш, общення там даже, ми вже не проводили навіть час. І потім мене колись визивав слідователь в це, і каже, да, ми все-таки він оставив предмірну записку і так далі. Ми тебе вели і на 40% думали, що це ти її убив. Він мені розказав. Ну, потім всі ці зняли і так далі. І от таке було, він мені розказав. Не всі це знають, але це така історія житейська, да, яка не може, у всіх таке було. Але слава Богу, тут все пройшло. Ну, так, да, такі печальні случаї, але зараз хватає і за скільки таких случаїв, якісь ревності і так далі. Дуже багато алкоголізму це і так далі. Дуже багато різних випадків буває. Потім ненадовго ні з ким не фліктував. Та ні, я був перед собою чистий, Дім. Що я вже якийсь. Я був в собі уверен. Знаєш, і він мені каже, ти на тренуровку, за тобою, як агент, їхав теж на тренуровку. Я сідаю в 38-му тролейбус, за мною на пари їхати, за мною теж їхали. Десь якийсь определенний час, поки йшло там якесь. Я про це навіть не знав. Він каже, це отак було. Хочу предложити вам становитися донатерами моєго каналу «Сосоївщина». Мой канал я создаю все время своими силами, и мне нужна ваша поддержка для дальнейшего успешного его развития. Донатя, вы выбираете себе автоматически так называемую позицию в команде «Сосоевщина». Вы будете получать свои привилегии для каждой позиции. Быть в тайном чате, где будете первыми узнавать новости канала. Узнавать будущих гостей. Сможете им инкогнито передавать ваши вопросы для рубрики, участвовать в голосовании в выборе гостя, а также сами решать, кто будет следующим гостем. Жду вас всех в команде «Сосоевщина». Ситуация, когда ты терял деньги, у тебя их крали, кидали. Вот потеря денег. Велика потеря. Ну, якби за свій час, якби я працюю там з грошима, з людьми, яким там десь комусь позичаю, комусь даю, комусь за щось плачу і так далі. Но саме головне була моя потеря, на яку я пам'ятаю на сьогодні, це теж студентські роки, це Печерський ринок. Дзвоню, мам, там не вистачає на курсову, там треба 200 гривень. Чи курсову, я не пам'ятаю. Ну, на щось треба. Треба купити там. Мама каже, хорошо, там 100 тобі там на життя, на неділю, а 100, каже, купиш цю роботу. Кажу, добре. Я такий, все нормально, там на Печерську, на башні зняв, там ринок, там думаю, о, візьму бананчики. Я ці гроші, пам. Все, їм бананчики, розрахувався. Іду до цього, договорилися з ним, що він мені принесе цю курсову по моїй темі, все так далі. Він каже, ну все, давай 100 гривень. Я достаю, по джинсах немає. Ти що, і в мене тоді, і я вже не знав, що робити. Я реально не знав, що робити. Я думаю, мамі не скажу. Ну, батькам не скажу, хоча вже це вже якби дорослий, четвертий курс, вже якби 20 років, вже должен сам. Ну, так, знаю, так, о, це в общагі можна перебити. Я кажу до цього пацана, так, я беру все, кажу, завтра буду дорожче, завтра буде. Кажу, десь загубив, немає, я кажу, хорошо, мені не спішить. Я по общагам там позичу 30, бо я знав, що на вихідних буде футбол, я цю сотку якраз мені заплатять за ігру на район, я якраз 100 гривень цих і привезу. Я пішов там і в основному ходив дівчатам, бо пацани завжди були бідні. Не було таких, ну всі общага п'ятиэтажна, а в дівчатах завжди було це. Я там своїх, хто по групі, туди-сюди позичав 100 гривень, все-таки приніс.
І це моя була така, знаєш, я прям розстроївся, що я оцих 200 гривень і десь загубив. Купив банани, вона мені здачу дала 190, а в мене їх не стало. Оце таке. А більш такі серйозні, я думаю, не треба їх комусь щось розказувати. Як часто допомагаєш людям, які нуждаються в цьому? Достатньо. Я завжди знаю, що якщо я допоможу, то мені завжди вернеться. У мене дружина дуже допомагає, я дуже допомагаю. Тому в цьому плані все нормально. Я, якщо ну, потрібно, я їй дам і навіть не буду говорити, що верни назад і так далі. Не буду. Поступок, за який тобі стидно в житті? Та, ну ти знаєш, таких, ну, я зараз так і не припомню, але не було таких, ти знаєш? Стидно? Ні, не було. Не було. От я не знаю, от ти бачиш, задав таке питання, а от я зараз не згадаю того, що мені, ну якби, стидно в плані того, наприклад, футбольного, да, там, що я там десь там пропустив такий м'яч, який я не міг не пропустити, да, там, да, мене от такі моменти бувають, я дуже аналізую, да, там, можу там десь і тяжко спати після, ну, в цей день, коли там, що я знаю, що я пропустив і так далі. І мені може бути за це стидно. Ну, тобто, а щоб такі, ну, десь житейські, то, напевно, я зараз не згадаю, от чесно, не згадаю, тому що, якби це, щось ти мені підсказав в цьому плані, то я, може би, а так... Наприклад, от ти дав бороду цьому парню. Да. Ну ти вважаєш, що все окей було? Тобі не було неудобно? Блін, та зачем я його лупанув? Та що я зробив? Ні, мені такого нічого не було? Ні, так, в цій ситуації не було, тому що, знаєш, якого ти підходиш до увіреного якби, пацана, який може за себе поступити і так далі, і це ти не підійшов до якогось, ну, ти ж бачиш, що, ну, якби, я не, ну, якби, я завжди знав, що на той час мене там в гуртожитку всі знають, і що, і нормально, якби, не знаю. Ну от не було стидно, тому що ну, він якось до мене борзо, я порахував, підійшов, да, там, ну якби неправильно на той час. Зараз це було, може, по-іншому. Стидно, ну... Кому, кому-то ти грубо відносишся, знаєш, як ти відповідаєш людям, що ти робиш? В плані азартності стидно. 11 клас, у нас в центрі міста були ці автомати. Я завжди знав, де у батьків є чуть-чуть заначка. І от мені стидно, я вспомнив, що стидно, що я завжди десь цю двадцятку витягну на той час. І я завжди був уверений, що я тоді положу. А мама завжди залишала гроші, ну знаєш, там, платити світло, газ, туди-сюди, і завжди в цю книжечку завжди ложили. Я завжди знав. Я взяв віти, ну це видно, знаєш, прокатило, один раз, другий раз взяв. Перший раз прокатило, другий раз беру, взяв. Приходжу, а вже папа приходить додому і вже з рівнем стоїть. Кажу, а що ти мене з рівнем зустрічаєш? А де з маминої електроенергії там двадцятка? Я кажу, я не брав, може брат брав. Я завжди душив на свого брата, що це брат брав. А брат був в мене на 6 років старший. І от, зараз, ну, ми ж не має значення, коли стидно зараз, якщо це вспоминати, то мені зараз стидно, бо я завжди пер на брата. А брат іноді приходив і казав, ти що? Я теж не брав, і я вже завжди розумів, ну все, гапли. Ну, ось так зараз. Зараз це вже стидно. Второй тайм. Вопрос. У тебя позиция на поле вратарь. Это совершенно другой мир, я считаю. У вас свое мышление, вы все по-другому видите. Т.д. и т.п. Игрок, когда тренируется в командах, понятно, есть тренер, у него своя методика, тактика, все нюансы вот эти. Кто-то дает физо, кто-то дает технику, кто-то тактику, кто-то объяснит. Ты, вратарь, с юных лет, как ты тренировался? То есть, я так понимаю, в детстве у вас не было там персональных тренировок для вратарей. Как ты повышал свой уровень, чтобы вот дорасти там до какого-то своего уровня, до которого ты дорос? Как это было? Просто? Ні, не просто, Дім, я тобі дуже просто. Мені повезло в житті, в плані того, що в мене ж папа вратар. І в цей час я брав м'яч. Да, там тренер не давав нам, тренер що там, удари дав там, якщо брати там велике поле. Він дав там удари, всі б'ють, якісь упражнення з вратарями, виходи, перехвати і так далі. Да. А були тренування батька,
з якими ставали там, і робили вправи і так далі, і тренувалися. А рівень оцей, я тобі хочу сказати, що я виріс за счет ігор. У мене стільки було от в період студентських років оцих ігор, да, там, от як говорю, чемпіонат України серед студентів, чемпіонат міста серед студентів, канавки, як грубо говоря, наші пацани кажуть, райони, області і так далі. І за счет цього, знаєш, там пропустив гол, і ти аналізуєш, ага, в цей момент можна було зіграти по-іншому. І в той момент, коли був там такий же самий момент, через 10 ігор, да, ти вже знаєш, що в тій грі ти такий глутнув. І в цей раз ти можеш зіграти іменно так. Ну, воно якось, знаєш, на підсознательному рівні. І я думаю, що на той час я повишав свій рівень за счет опита ігор. От ігор, ріс. І для себе я повишав. Зараз взагалі в нас круто, благодаря нашому президенту, тренеру і так далі. У нас тренер воротарів збірної України по футзалу. Ти що? У нас такі тренування, Бориде Анатолійовичу, що я от реально на тренування їду, знаєш, з охотою, того, що, наприклад, у нас Петро, да, в нього там більш школа чисто футзальна, там, а в мене така, знаєш, з великого поля, я десь які м'ячі можу там відбити по-іншому, не так, як Петро, знаєш, і мені цікаво, коли перші дні, коли прийшов Анатолійович, мені було цікаво іменно от футзальні, ці шпагати, перекати, і то все, і знаєш, іменно оцей підхід. То я зараз на тренування з таким азартом, те, що дякую президенту, дякую тренеру і другому тренеру. Тому все в цьому плані зараз дуже, дуже круто. І тому що останні там тренування не було, Анатолійовичу, і ми там, ну якби, знаєш, відчувається, коли є тренер і коли нема тренера, знаєш, ти не так ці вправи, не то, що неохотно робиш, а не так інтенсивно. Ну, стараєшся викладуватись, але не так інтенсивно, і, бо Анатолій ж дає там, нам фізуху, скорість і так далі. І тому там, і в нас іноді хлопці кажуть, там, вони там тягнуться і за нами наблюдають, як ми працюємо. У нас там і лісі. Ну, тобто підхід у нас дуже для аматорського футболу, я ще раз говорю, що дуже круто. То, що там деякі вратарі київського футзалу, ну, питаються, каже, як вам взагалі там. Я кажу, у нас все в цьому плані дуже круто. А в'язко як було? А в'язко ніяк, що. В'язко там, розмінка, там попел в руки і все. За счет того, що там по факту хлопці навіть тренування немає, в'язко. От, я не знаю, як зараз, от, до того часу, коли я весь був, там сугубо приходили пацани, ми так кидали м'яч і завжди дир-дир. За счет цього і грали завжди. От, Дім, колектив. Був колектив, була сплоченість. Коли в тебе є оцей кулак, понімання на полі і так далі, і тоді у нас все було. Тобто я там пропустив, мені встали, давай, Тьом, нічого страшного, відіб'єш, там, давай і так далі. Тобто, і це дуже круто. А коли вже і пацани почали зросліти, і воно вже потихеньку, якби, знаєш, уже всіх діти, сім'ї, жінки, і воно вже не так. Ну, я навіть бачу, от наблюдаю з хлопцями. Воно вже не так, як трошки раніше, коли можна було і кальянчики, і другі діла, і так далі. І... Тому так. Я думаю, що колектив важніше всього. Ти говориш, що ти їздив тільки на ігри, тренувався где-то здесь там. Да, так, да. Ну от, а як ти держав эту форму? Там же тоже в любительських этих наших командах, наверное, не было персональних тренировок с вратарями. Не було. Ну, не знаю. Ну, ще раз тобі повторюю, що напевно, це скоріше всього, що ловив як уміг, знаєш, получалось, де й получалось. Ну, щоб сказати, що я там пропускаю якісь такі нелепі голи, то може там 1-2, а так взагалі я виручав, в який момент треба, виручав. Так, да, вони десь були, понятне діло, що стабільно ти завжди не можеш грати. Були, але то могло бути при счеті там 5-2, 5-1 і так далі. А не було у тебе ніколи мислі знайти якогось тренера себе? Було. Я іноді, ну, якби дивився в інтернеті, але на той час не було, того, що я якби і в пляжний футбол вже тоді грав, да, там, і так далі. Тому у мене якби там пляжний там міг до Сидоренка дивився, знаєш, там
Якщо великий, то там шукав другі, теж їздив іграти на велике поле, потім вже якби почалися штучне поле, зали і так далі. Ну, не знаю. Шукав, но якби, знаєш, я завжди знав, що самому якось там потягнутися, розімнятися, там, на стретчинг сходити, да, там, я завжди знав, що, мабуть, мені це буде більше в пользу, ніж десь на тренуванні. Якщо б на той момент, от коли ти їздив тільки на ігри в Яску, дати тобі в голову ті знання, які є зараз у тебе, і, ну, ти ж знаєш, да, вратарей сьогодні, всіх сьогоднішніх, да, плюс-мінус, да. Ти ж знаєш уровень, де що як. І от на той момент, если бы тебе предложить, Артём, вот кого бы ты хотел, чтобы тебя тренировал? Вот на сегодняшний, только без тренера Десны, то все понятно. Вот сегодня, ты уже знаешь всю движуху нашу киевскую. Вот кого бы ты хотел себе тренера персонального по вратарям? Ты знаешь, тут такое складное питание. Не знаю. В футзале, именно в футзале. Ну, не знаю, ну. Вот есть, кто тебе нравится или... Ну, такое. Ти знаєш, я, мені людина може нравитись в одному, а в другому може не підходити. Ну, угу. Тобто, не в обіду тих своїх колег по цеху, ну, якби в когось можна взяти там ігру ногами, да, там, в когось можна вибір позиції взяти, а в когось там зовсім інші качества. Мені кажеться, що у Влада Лисенка я би свого товариша, я би, ну, позаймався. Мені було б, напевно, цікаво, тому що в 17-му році, коли ми були в альтернативі, він якраз тоді вернувся з тайма. Тайма чи з енергії, я не пам'ятаю. І ви тоді, якраз Шишов Віталік був в альтернативі, і Влад прийшов, і Влад з футзала стояв на цей, на пляшку. Ну, типу, якби починав. Бо він свій час теж грав в пляшку, наскільки я пам'ятаю. В пляшку, потім пішов в футзал, і це якби на пікі свого завершення кар'єри, він знову вернувся на чемпіонат Києва по пляшку. І мені кажеться, що от більше всього я хотів би з Владом, бо він мені більше всього симпатизує в плані качеств. Ну, якби у Влада все просто, в нього немає цих якихось таких позицій, але він... Головне відбити, да? А як він це відіб'є, так, ну, от мені сугубо, да? Там, він класно вибирає позицію, от ігра от в нього позиційна дуже сильна. І так було і в пляшки, грубо говоря, там були такі моменти, коли треба там випригувати, відбивати, а Влад просто займав правильну позицію і в нього попадало по футзальному. І вроді кажеться, де пляшка, а де футзал. Тому я, мабуть, виберу все-таки у Влада. Привіт всім, хто цікавиться футзалом Києва та України. Підписуйтеся на канал Діми Сисоєва, щоб не пропустити найцікавіші відео, які є, найцікавіші інтерв'ю, найцікавіші гості. І буде вам щастя. Яско, хочу все-таки закрити цю тему. Ти розказав, як ви розійшлися. Ну от у мене залишились питання, що произошло, от чому так произошло? Та в мене, якщо чесно, в мене теж питання є. Ну не знаю, я, ну може... Як ти думаєш? Ну наскільки мені казали деякі люди, що мені треба було подзвонити президенту, сказати, що типа все нормально, там я є, там типа щось такого. Ну наскільки мені сказали, що він типа обідився, що я йому... Ну, не обід, ну я не знаю, це я так думаю, що типа, що я десь пропав і все. А як ти должен був появитися, якщо ти живеш в Києві? Ну от я теж задаюсь цим питанням, типа, як я должен, ну типа, я не знаю, от я ж говорю, ми виграли Агромат і прийшов цей період, і мені потім говорять, типа, ти де пропав? Неділі. Ну я не пам'ятаю, ну, плюс-мінус там, хай до місяця, ну це вже літо, де якихось турнірів вже, грубо говоря, не було. І от... Не знаю, я думаю, що я должен був, ну, позвонити там і так далі. Я теж якась зіграла в плані гордості. Типу, я знаю, що я нікуди не пропав, я при команді і так далі. Ну і перед цим мені капітан дзвонить, що здай форму, здай всі екіпіровку і так далі. А потім позвони президенту, ну якось для мене вже, знаєш, типу, зіграло, може, цю. Ну я вже якби... Знаєш, не пацан вже був, якби, вже за 30 було, і я вже розумію, що це вже чуть по-іншому. Тоді я думаю, що... І так воно якось прийшло. Хоча,
Я ні на кого там зла не держу, я з хлопцями зв'язку майже зі всіма там спілкуюсь, якби дружу і так далі. Ну, тобто, якби, ну не то, що спілкуюся, а вони в мене є там в друзях і так далі. Там. Тому так. А зачем кіпу здати? В твоїй кіпі хтось буде ходити? Та я не знаю. Ну, що там, я костюм відправив, кросовки відправив, форму відправив. Ну, там деякі, понятно, що там вже порвані шорти я не відправив, там ще фіолетові, ну, там, чи там ще, якусь куртку. Ну, не знаю, так сказав капітан, що президент так сказав, чи хто так сказав, чи це він від себе так додав, я не знаю. Ну, я відправив, думаю, ну, будь ласка. Теж багато, не закрите питання, але пусть це вже буде якоюсь загадкою, історією і так далі. Було б дуже цікаво, якщо б хтось в коментарях з тої сторони нам би написав. Та я думаю, там є такі активні пользователі. Вот. Главное отметить страницу Яску, там є один дуже серйозний адмін, який тримає цю страницю. Влад все знає. Влад, который все знает. Пожалуйста, вот организуйте нам каких-то ребят, которые с той стороны могут в комментариях нам да. объяснить позицию вот клуба. Влад, как мой агент по Винницкой области. Влад, на то время, потому что как бы он вратарь, и он по факту должен был бы как бы, да, там, убирать конкурента. А он наоборот, говорит, не, я с Бариком буду играть. Типа, все нормально. Мы там разбираемся, что до чего. Как в твоей жизни, ты сказал, что есть, но не сказал как, в твоей жизни появился пляжный футбол? Да. Было дуже цікаво. Я закончив с альтернативой, и потом якийсь був період, началось того, що я ж був в альтернативі, якби, і там у них був футзал і був пляжний футбол. І от я пляжний футбол попробував в альтернативі. Після цього був перерив рік, і я там Валерій Черні пишу, типа, привіт, там, поможи знайти якусь команду, хоча б просто тренуватися, я, типа, не буду грати, але мені цікаво і так далі. Він пише, та там, пацани, там, браття, три брата в футзалі на К. Коротше, три брата, всі вони знають пляжний футбол, я просто забув, як їхні фамілії Максим, Вова і Володь, ну, ще так, три брата. Создають команду. Я одному із братів, він Валера мені написав номер, я от йому написав і от почав грати, ну, пішов на просмотр і там лишився. Вітя Нечерет був і я був. От Вітя в основному грав, а я вже так, на подзамені, тому що пляжний футбол, я тільки його вчився. Потім був перерив, потім були Абіб, була команда, mm-hmm. ну, адвокати yeah. були, да, там, Саша мене пригласив теж, був Абіб, і після цього ще була команда БСК Араміс, це Балиш Сімон создав команду на той час, на сезон, Макс Войток нас тренував, було теж цікаво, ми там зайняли там третє місце, по-моєму, другої ліги, чи там перше, я вже не пам'ятаю, але було цікаві і цікаві тренування, тому що Макс у зборні, і якби було цікаво і грати і так далі. Після цього був ще проєкт Саханського Жені, команди. Там взагалі там, друзі і команда там було дуже такі натягнуті у всіх речагів. Вони завжди знали, що якби, мужики повинні командувати завжди. Ну так, да, це футбольні правила, але іноді деякі переходили дуже, якби, да, там. Типа, не на футбольні речі, да, вже були тони і в команді, і так далі. Ну, при ігрі, я б ще сказав. Тому так. Та дідовщини чи що? Ну, не піханіни, більше піханіни, так. Да. Було такої піханіни, які взагалі не повинно було бути. Старший на молодих? Старший, якби не на молодих, але якби мені теж вже якби немало, і типу, що ти мені розказуєш? Да, може я там, якщо вратарю піхати там кожен раз, як ти віддав паси, не кинув і так далі, ну, типу, блін. Так, да, я розумію, що якщо я там неправильно вів, то це вже треба обратно бігати і обороняться. Ну, типу, я ж не завжди можу там правильно. А коли це необоснований піхач кожен раз, ну я вже йому кажу, що типу, успокойся вже, типу, перестань, що ти мене прихватив. Типу. Ну, ось так. Тому пляжний футбол — це теж цікава річ. Там антураж зовсім інший, да, там емоції зовсім інші, коли
Я навіть як і голи хороші теж там голтура. Мій гол тура призначили теж в першій лізі. Проголосували, теж там більше 200 лайків було. Проголосували. Ну, приємно все одно. Я там, як завжди, зловив, кинув, протащив і пробив в дальню 9. Ну, теж так цікаво. Ти зараз граєш? А пляжний? Да. Ні, не граю. Я себе б зараз в Дісні. Ну, я би з удовольствием тренувався, тому що це фізична сила, тому я би зараз би на пляжний з удовольствием, би, якщо буде така можливість, якщо хтось запрошує, то я би. Ну, понятно, що ну, пляжний футбол я би уділяв йому час теж, тому що на літо зараз на цей період з удовольствием би і грав би. І є для цього все. І підкидати вмію, і бити, і грати ногами. В цьому плані все нормально. Так, а чому ти ну, на даний період, скажу, чому ти закінчив? Я так розумію, в Сіапсі, от останній момент? Так, в Сіапсі було, закінчився проєкт, да, і тоді вже була, і почалась Дісна, от Сіапс, Дісна, як цей період літа. І все, і почалась Дісна, і якби все перейшло в Дісну. Вже другий сезон я вже не граю, получається пляжно. Ти 2 роки в Дісні? Так. Да. Чого не вистачає Дісні, щоб боротися за призові місця? По твоєму мнению? Та що, фарта нам якось не вистачає. От в плані того, що ми там всі аналізуємо, говоримо наші ігри і так далі. Ну, типа, ми не повинні були пропускати ті голи, які ми, типа, де не треба було пропустити, які могли нам бути вирішальні в цьому плані. Що як Васильович каже, що Артем, не пропусти там той гол нелепий, коли грати в п'ятого там за 4 минути при счеті 4-2, і коли грати 3-2, да, там, і так далі. Ну, тобто, мені кажеться, що більше нам фарта, тому що нам залетіло все, що треба. Якщо брати позапрошлий сезон, ми взагалі вийшли з 0 очок, в цьому році ми закінчили четвертій, але могли боротися за третє місце з Скайапом. Там теж не хватило. І яка ферерія була з Ріфоном за секунду навіть. Да, там, нас нічия не устраювала, там люди на трибунах там непонятні жести показували. Це взагалі для мене якось дико було. Да, може це так люди емоції проявляють, да, там, з других команд, які там мали якісь шанси далі грати в четвертці. То, що типа случилось цього року між ігрою Грифон-Дісна, ну я вважаю, що... Не спіши. Ну, дивись, я рахую, що не хватило цього фарта. У нас все є для цього, гравці, тренера, якби все є, ну от фарта якось не хватило, в якій ми могли взяти більше очок, тому що ми в першому турі, в першому крузі взяли там 12 очок, а в другому там трошки менше. Ну, 6 чи 8 і так далі, де не повинні були програвати ігри Unreal і так далі. Ну, тобто там Броварам і так далі. Ну, тобто ми на своїх ошибках проіграли, потеряли багато очок, які могли би нам зі Скайапом тоді тримати, ну, якусь, ну, одинакову вертикаль, я би так сказав. За цей год, півтора вже, у вас в клубі відбувалася трагедія біля вашого президента. Так. Да. Расскажи мне вот в этот период, как в этот период жила команда, как все это менялось, планы, вот как этот этап прошла команда. Ну, почалась война, мы все разъехались, ну, историю я свою рассказывал тебе. Ни в один период, когда уже все были там, грубо говоря, эти все события, и президент написал, что не стало Ильича, що снайпер убив його, коли він роздавав медикаменти і так далі. Оказується, вони троєм були, що вони відкрили аптеку, роздавали людям там чи інсулін, ну, коротше, медикаменти роздавали і так далі. То із трьох, яких вони були там три друга, там, чи помічники його, чи хто, вони, не знаю. Двох убили, а третій успів відбігти. Потім, коли все це закінчилося, ці кляті сусіди орків вийшли
з області Київської, ну, тобто взагалі покинули окупаційні ці наші Чернігові і так далі. Ми вернулись, і Володя, президент команди, пише, хто в Києві, давайте зберемось там десь на якісь площадки, зараз понятно, що тоді не до футболу і так далі, і поговоримо взагалі про наше майбутнє і так далі. І ми зібрались там, хлопці на Лівобережні, хто приїхав, хто не приїхав і так далі. Пограли, потім Володя вже каже, що Васильович вже назначає тренувки, що давайте вже збиратися і так далі. І ми вже почали займатися там на оболоні, на штучки, бо мав бути літній кубок ЗСУ, тільки початки і так далі. І Володя сказав, що роздав там пацаним там деякі, ну роздав гроші по пару тисяч, каже, що хай це буде на перший час, буде весь, ну, буде час, коли все зміниться і так далі. Тобто хлопці це нормально восприйняли, що все-таки хоч ці тисячі, все одно якась буде допомога і так далі. І сказав, що от Ілліча не стало, це теж наша була фінансова підтримка, людина нам допомагала і так далі. Ну, тобто, буде час, все, якби все покаже. Тому ми до сих пор граємо, виходимо на розмінку в футболках Гостомель, в пам'яті Ілліча і так далі. Тому що людина допомогла багато в цьому плані. Фінансування вернулося на, як би, ладо? Зараз тут-тут-фу вернулося так, як, ну, так, як должно бути на сьогоднішній день. Ну, тобто, благодаря президенту, хто там допомагає і так далі. Зараз у нас немає такого якихось затримок і так далі. Уже обсуждаються плани на будущий сезон? Не сезон, взагалі дуже великий, там президент обіцяв, Зімпани поставив там ближайші там якісь роки в екстралігу і так далі. Тобто ми зараз, ну, взагалі керівництво клубу над цим працює. У нас зараз багато молодих уже гравців, яких беремо на перспективу, там, воротаря там Даню Заносія взяли, який теж в 17 років зараз поїде за збірну грати, там, Щур, там, і інші, там, і так далі, Макаренко, Ваня там так само. Ну, тобто на перспективу це все правильно, хай хлопці ростуть і через 3-4 роки, можливо, якщо вони будуть тримати планку, займатися собою, то чого ні? Тобі ж зараз хочеться. Ну, мені? Та ти знаєш, якби, ну то, що хочеться, я не живу. Я, якби, вже якби в 33. Да, для вратаря це не ну, якийсь пік, але не знаю. Якщо дасть шанс, дасть час і буду мати змогу, знаєш, не просто вийти, аби, типу, показатися, ні, а іменно бути в грі, грати, тоді да. А якщо просто вийти, ні, так не хочу туди даже. От ви на тренінгу, ну, наверняка, хоч раз-два піднімалась тема у тебе з тренером вратарі, по поводу, можна ли, тебе повне 33, да? Да. Можна ли в 33 года прогресувати вратарю? Так, а да, Анатолійович каже, що куди? Тобі ще можна грати і грати. Типу, чого не прорежисірувати? Наоборот, в тебе, ну, може бути стабільність, ні боязнь, ні... Тому що у нас всі чотири вратаря і всі чотири різних. Ну, тобто, всі ми різні. Ну, тобто, у нас всі качества, а тільки у всіх все різне. Того я, ну, я не то, що... Звісно, я тобі хочу сказати, що благодаря в цьому, що... От прийшов Анатолійович, і він от за цих 4 місяці чи 3, поки ми от до Львова вийшли на Афлу, от де я став кращим воротарем, я це все благодаря тренерському составу. Того, що в той момент, коли треба було, того, що таймінг, ну, формат такий був, що 12 хвилин грязно времени, і ти знаєш, в футзалі це, ну, глотни один. І при нормальній команді, яка копається там, дуже важко, типу, буде зрівняти і так далі. І тим більше всеукраїнський фінал аматорських команд, і якби це дуже важно. І Анатолій завжди говорив, що дуже важно виручити в той момент, коли треба. От. І так і воно по цьому турнірі, що я виручив в тих моментах, коли треба було, за счет того, що він підготовив ті якісь, якби, можливо, вправи, да, там, позиційні вибори і так далі, і вони зіграли велику роль
в цьому плані. То я думаю, що прогресирует всегда можно. За счет его, ну, за счет тренировок, да, прогрессировать можно, мне кажется, и до 40, ну, в футзале так точно. Вопрос тебе, как вратарю. Когда мяч, вот вообще любительский вопрос, когда мяч летит во вратаря, ну, ты стоишь, а мяч летит в тебя, и ты его отбиваешь. Это сейф? Та ні, я просто, там, знаєш, є оці там вратарі, я дивлюсь там в Європах, там так далі, як вони там відбивають, там радиться, чуть не на коліна там прадують. Я цього, чесно, трошки не розумію. Ну, типа, це як будто ти, знаєш, відбив пенальті на чемпіонаті міра. Ну, типа, да, є в такий момент, коли ти виручив і реально там, а коли ти за ігру радуєшся оцих 150 раз, навіть в тих моментах, коли ти, грубо говоря, цей, там міг відбити, грубо говоря, там, ну, легкий якийсь м'яч, да, який не требує цих емоцій, коли ти реально. Бо в нас вратарі, коли ти реально якийсь там епізод виручив, то реально ти, да, цим бодришся. А коли ти просто, як ти кажеш, по центру його відбив і там кричати, радуватись, ну я в деяких вратарів це взагалі, ну, не розумію. То я рахую, що це не сейф. Це просто якби твоя робота, яку ти должен або фіксувати, або відбивати. Це не рахується. Як понятно, якщо ти шпагатом 2 в 1 виходять на тебе і ти виручаєш, о, тоді ти, я розумію, що да. Тоді можна і порадуватися, і ігроки тебе підтримують, і так далі. Ти вже сьогодні много-много разів упомянув, що у тебе є жена. Угу. Як ви познайомились? Ой, то що, в мене така історія, ніхто не вірив, але слава Богу, у нас все добре. Як ти думаєш, варіанти, де я познайомився зі своєю дружиною? Ну, твої предположення. А скільки років назад це було? 3 роки. Ну, думав, ну, майже три. Які-то соцсети, сайти знайомства. Соцсети, да, сайт знайомства. Тіндер. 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 Все чисто банально, я на Тіндері листав, і все, ми там переписувались, і в якийсь момент я увольняюсь з роботи, якраз там підписую всі документи, там зарплату збираю туди-сюди. І тут ми переписуємося, що робиш? Я кажу, в центрі на роботі. Кажу, то я теж їду, звільнився. Кажу, теж, давай чашечку кофе. Так ми познайомились. Я прийшов такий в ресторан, в Чехоні, ми там зустрілися туди-сюди. Сидів там, уверений в себе, там, бачу, в неї руки трусяться, руки, я там сів до неї. У неї губи трусяться, я вже розумію, що вже що сподобався, все нормально. Що треба брати ініціативу у свої руки. Ось, і отак. Жили віддільно півроку, може. І потім з'їхались разом. І все добре. Тіндер создає сім'ї. Ну, так. Да, бо деякі говорять, там їй пишуть, ну, да. Вона в мене блогер, їй пише дуже багато, що, типа, та як це, типа, в мене от скільки невозможно, бо мені там, вона опросник ставить, наприклад, де ви там познайомилися з своїм чоловіком, там вона відповідає в Тіндері. А їй дуже багато пишуть, що, типа, та ні, це неправда, і так далі. А я завжди їй говорив, ну, типа, якщо я там нахожусь, то значить і там теж адекват, тому що я вважаю себе адекватним. І значить там теж така адекватна, як я, теж, значить, десь є. І все. Тому там дуже багато історій було з цим Тіндером, але, слава Богу, жінка попалась нормально. Тому що було раз все общаюсь, списуюсь, там, договорився на зустріч. Приходжу, букет купив, там приходжу, а я просто навіть і не церемонився теж, той букет, кажу, на, хоч викинь, хоч сей, кажу, мені не треба, розвернувся і тупо пішов. О, от цей поступок, тебе не стидно за такий? Та ні, чуєш, а що вона мене вманула, чуєш, ліві фотки на той час слала, що тоді в контакті було, знаєш, можна було вибирати там, які хочеться, вибирала там, типу, знаєш, а я реально, а вона, типу, типажні фотки мені скидувала і так далі, я думаю, типу, я ще на Ленінградці тоді в кафе, там кругле таке було, зустрівся з нею на ДВРЗ. Стрілка. Стрілка, о, да. Я думаю, ти що, прийшло, я так і перед входом мій віддав, кажу, ну, типу, зачем ти таке робиш? Це знаєш, як цього в тіктокер ще ролик, який чувак передівається в себе, і Саша, я ж тоді мені понравилось, не бачив цього? Ну, там я дуже такий він блогер, передівається, типу, знайомиться з чуваками в соцсетях, тим переписується і потім в парку зустрічається. Такі там і там теж матч. Поэтому Тіндер, я вважаю, що все нормально. Ну, походу, це моя остання в житті можливість. Завтра йду в Тіндер. Мене там не було ще.